Сьогодні поговоримо з керівником координаційного штабу протестантських церков Тернополя, керівником благодійного фонду «Світло реформації» Іваном Гонтарем. Іване, вітаю вас. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як для вас почалася повномасштабна війна? Де були, що робили 24 лютого? 24 лютого зранку о 8 ми зустрілися. І відразу в той самий ранок у нас було рішення створити координаційний штаб для того, щоб допомагати країні. Там, де ми знаходилися, в Тернополі. І ми відразу включилися в роботу з перших годин війни. От з першого дня ваші церкви стали такими штабами, де ви приймали людей. Розкажіть, будь ласка, як облаштовували ці прихистки, як працювали? Чи жили там люди тимчасово, чи це було постійне проживання? Ми не готували особливих умов, тому що ми розуміли, що кількість людей, які будуть втікати від війни, буде набагато більшою, ніж ми зможемо створити комфортні умови. Тому ми просто збирали всі матраси, які тільки могли, просили наших друзів за кордону присилати їх. І таким чином облаштували близько 2000 спальних місць у 25 церквах міста Тернополя. В перший же день приїхали багато людей з Київщини. Це люди, які вже другий раз втікали від війни, які вже знали, що таке реалії війни. Найтяжчими це були дні, коли евакуаційні поїзда приїжджали з Харкова. Ми гарно комунікували з владою, з гуманітарними штабами нашого міста. І таким чином ми змогли покрити достатньо велику кількість людей. Так, ви були першими людьми, які організовано всіх приймали. Пам'ятаю, що людей привозили вночі. Як вам вдавалося так спокійно організовувати роботу, коли було страшно водночас, так, і не організовано ще зовсім? Ми говорили, що ми будуємо літак під час польоту. Тобто це була така фраза, яка ми розуміли відразу, що ми мали швидко переналаштовуватися. Наприклад, коли в нас прийшла інформація, що прийде 3 евакуаційних поїзда з Харкова, то ми розуміли, що перший поїзд, який прибуває зранку, ми відразу автобуси наймали, щоб відправити їх у Луцьк чи за кордон. Ми розуміли прекрасно, що якщо люди залишаться надовше у церквах, хвиля наступного дня просто не буде де їм залишитися. Люди, якщо вони виїдуть за кордон, велика частка з них ніколи не вернеться. Але ми розуміли, що за кордоном безпечніше. Тому з того боку в нас завжди була комунікація з тими церквами, яких ми знали до війни, з якими ми довіряли. І коли люди їхали з нами, тобто вони розуміли, що вони попадуть в безпечне середовище. Тому бажаючих кількість виїхати завжди була достатня. І все було, дякуючи Богу, організовано таким чином, щоб люди доставалися до безпечних місць. Тобто завдяки вашим партнерським церквам за кордоном вам вдалося більш якісно надавати допомогу переселенцям. Розкажіть, будь ласка, які це країни, де ці церкви, чи допомагають вони вам зараз? Відразу це були Польща, це була Словаччина, Чехія, Німеччина, Румунія, Угорщина. Зросла кількість допомоги з Британії, з Сполучених Штатів, з Канади, тобто з тих з дальнього зарубіжжя. Ми дякуємо за ту дружбу, за ті відносини, які впродовж багатьох років будувалися. І в саме кризовий момент вони підставили плече, вони були разом з нами. І вони давали нам надію, що ми не одні. Тобто навіть та допомога, яка приїжджає, це не просто продукти чи гігієна, а це те, що вони піклуються про нас, вони разом з нами. Ми не одні в цій війні, і особливо, що перемога дійсно буде за нами. Чи рахували, скільком людям вдалося допомогти, скількох прихистити? Близько 40 тисяч людей ночувало в церквах міста Тернополя. Близько 5 тисяч людей було евакуйовано тими автобусами, які церкви могли зорганізувати. Щоб люди були в безпеці, ми це змогли зробити. Ми розуміємо, що зараз ситуація з внутрішньо переміщеними людьми трошки стабілізувалася. Як говорила міністерка реінтеграції Ірина Верещук, що минулий рік був роком переселення. Цей рік вже буде роком інтеграції для цих людей. Як допомагаєте людям адаптуватися, як працюєте з ними зараз? Інтеграція почалася і минулого року, коли люди приїхали сюди, і в них був зруйнований життя, устрій, будинки, все, що там. Вони розуміли, що треба починати життя знову, і ми допомагали їм тут інтегруватися в наше місто. А з іншого боку, ми бачили ще декілька хвиль. Ми бачили хвилю біженців у вересні, коли звільнили Харківщину. Ми відчули хвилю Херсонщини, коли вона була звільнена. Тобто люди, які жили в страху, вони жили під дулами автоматів.
вони приїхали, і також ми відчули певну хвилю, яка приїхала із Запоріжжя, коли люди перебралися туди, і потім вони не зрозуміли, що їм треба їхати далі. Тобто у нас було ще декілька хвиль. Все робимо для того, щоб вони могли спілкуватися, знаходити роботу, можливо, розпочинати свою власну справу чи релокувати їх. І все, що ми можемо допомогти, ми це робимо. Ви їздите в деокуповані міста та села України з гуманітарною допомогою. Скажіть, будь ласка, де побували, що побачили? Я особисто був відразу після звільнення Київщини і Харківщини. Наша команда відразу поїхала в Херсон, ми відразу туди приїжджали. Враження і розуміння, що наскільки все зруйновано, наскільки люди зранені, наскільки люди голодні, просто фізично, реально вони хочуть просто поїсти нормально. Це мій будинок. Після того, як там побували ворожі снаряди. Питають мене, ти плакала? Я сказала, що я не плакала, я дійсно не плакала. Тому що я собі уявила, що поруч 9-поверховий будинок, в якому залишились люди. Я собі подумала, а як би туди попав снаряд? Ми приїхали до своїх людей. Це наші люди, які люблять Україну, які чекали на наших солдатів, нашу армію. І ми хотіли б привезти їм не просто якісь речі, а ми хотіли їм привезти, що про вас пам'ятають, про вас, тобто, що ви не одні, тепер ви будете в безпеці. Ми зараз продовжуємо допомагати. У червні минулого року на Тернопільщині також був випадок з влучанням російської ракети. Власне, люди у Чорткові залишилися без житла, без домівок. Чи допомагали ви їм? Якщо так, то як саме? Аби люди також розуміли, що війна – це не якихось територій чи особистостей, війна кожного з нас торкається. Тому ми повинні особливо в цей час єднатися, особливо в цей час допомагати. Було організовано з місцевою церквою допомога цим людям, вони їх знали. Дуже великий вибух. Нашої квартири не лишилося зовсім нічого. Ми от забрали пару взуття і дитячі одяг. Все. Коли це сталося, я була вдома там. Чоловік спав, син сидів, дивився телефон, то як гримнуло один раз, гримнуло другий раз. Попри мене двері вилетіли, кухня моя впала, дзеркало збилось. Навіть мене не зачепило, так Бог мене зберіг. Хто може звернутися до вас за допомогою? Чи залежить це від віросповідання, чи допомагаєте усім? Усім абсолютно допомагаємо. Наші партнери, друзі, які, наприклад, вони мають до певної групи тільки звернення, там, наприклад, до жінок, чи до багатодітних, чи до внутрішньопереміщених осіб. В залежності від цих проєктів ми допомагаємо саме тим групам людей. Ми сьогодні не просто так тут. Ви продовжуєте займатися волонтерством, ви допомагаєте людям. От, власне, розкажіть, будь ласка, про інші напрямки вашої діяльності. Страх українця сьогодні – це вернутися в стару Україну, знаєте, тобто, якою вона була до війни. Сьогодні те, що ми робимо тут, це допомагає будувати нову країну. І саме от відношення, саме турбота, яку тут проявиться, ми віримо, що вона вплине на кожну людину, яка сьогодні, і не тільки сьогодні, зокрема, тут. Багато різних заходів, дійсно, ми плануємо, втілюємо, ми не зупиняємося і не зупинимося навіть після перемоги. Ми віримо, що ми повинні бути тими, хто залишається, хто впливає, хто змінює нашу країну. Нещодавно ви повернулися зі Сполучених Штатів Америки. Це була робоча і водночас волонтерська поїздка. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Кожного року на початку лютого в Сполучених Штатах Америки відбувається національний молитовний сніданок за участю президента. Конгресмени, сенатори всі з'їжджаються, є цей час в Вашингтоні. І ми навколо цієї події, наша українська делегація сформувала український тиждень в Вашингтоні для підтримки подальшої цьому році України. І робили це ефективно, мали багато особистих зустрічей, групових, бізнес, політики, волонтерських. Також, зокрема, декілька днів провів у штаті Канзас, де ми зараз працюємо над тим, щоб підписати меморандум про співпрацю, про такі братерські відносини між штатом Канзас і Тернопільщиною. Це, можливо, буде перший штат, який підпише такий договір, меморандум з областю України. Тому ми над цим активно працюємо, щоб наша співпраця продовжувалася і після перемоги. Тобто, щоб
вони були з нами в часі розбудови нашого краю і нашої країни. Минув рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Україна готується до різних сценаріїв, зокрема і до погіршення ситуації на фронті. Чи є ресурси для того, щоб знову з повною силою допомагати людям, допомагати переселенцям знову? Ну, ми віримо в краще. Ми віримо, що сьогодні наша армія, наш народ трошки вже іншому поготовий до цього. Але ми будемо робити все і більше. І ми це показали минулого року, і ми готові на нові виклики відповідати, допомагати. Україна, вона перебуває в центрі уваги, тому що сьогодні ця війна – це не просто війна за території, це війна за філософію, за моральний взагалі світу. Ми сьогодні тут для того, щоб перемагати, щоб добро перемагало зло, щоб правда перемогла брехню. І ми повинні на своїх фронтах перемагати. Дякуючи хлопцям, які сьогодні в окопах, які сьогодні нас захищають, але є інші фронти. Тобто сьогодні кожен з нас повинен боротися, кожен з нас повинен захищати, але потім буде ще довший шлях побудувати нову країну, яка буде можлива, якщо люди, кожен із нас, ми будемо мати нові цінності, нове бачення, нові цілі. Я дякую вам за вашу роботу і за те, що робите наш тил міцнішим. А я нагадаю глядачам, що ми спілкувалися з керівником координаційного штабу протестантських церков Тернополя, керівником благодійного фонду світлореформації Іваном Гонтарем. До нових зустрічей!